Сьогодні Волинь зустріла предстоятеля Православної церкви України, митрополита Київського та всієї України Епіфанія. Це вперше візит за 72 роки існування міста, і вперше приїхав сюди, власне, Блаженніший. Ми вітаємо його. Волиняни називають візит Блаженнішого справді історичною подією. Так, жителі Нововолинська почали збиратися біля храму ще за кілька годин до приїзду митрополита. Нашу українську церкву визнають, поважають. Це що ми українці. Радость така. Радість, що ми українці. Невеличке містечко, так і така людина відвідала. Дивіться, скільки людей зібралося. Чому ви сьогодні сюди прийшли? Хочете отримати благословення? І благословення, і взагалі вживу побачити Епіфанія нарешті. Бо в Київ, скажімо, сьогодні не кожен день можна їздити. От, а тут така людина і на місці. І дуже хочеться, знаєте, щоб через трішечки він приїхав в Нискиниче, в монастир, коли він вже буде дійсно українського патріархату. Дуже зраділа візиту Епіфанія на Волинь і жителька Нововолинська Світлана, чий син зараз боронить Україну від навали окупантів. Жінка каже, ця подія стане потужним поштовхом для вірян переходити до Православної церкви України. Ми раді співглядати таку чудову людину і брати приклад з неї, і організовувати в нас, в Нововолинсько-українській церкві. Особливого значення візиту Блаженнішого на Волинь надають і представники місцевої влади. Зокрема, голова Володимирської громади Ігор Пальонка каже, під час зустрічі з Епіфанієм хоче напрацювати єдиний механізм, який реально зможе допомогти у боротьбі з московським патріархатом. В зв'язку з тим, що приймали ряд рішень про роботу або про діяльність Московської центри, для нас це теж важлива подія, тому що є сьогодні позиція депутатського корпусу, яка одностайна. І ми сьогодні хочемо поспілкуватися, почути позицію першої особи, щось може врахувати в подальшій нашій роботі для того, щоб напрацювати єдину позицію. Тому що коли сьогодні в нас війна в країні, коли ми маємо фронт, да, на якому дуже багато, на жаль, маємо жертв і стоїмо за нашу незалежність, вкрай важливо, щоб і церква максимально підтримувала це. Такої ж позиції і народний депутат від Волині Ігор Гусь. У нас є на території три таких культових споруди – це Зимницький монастир, Нискиницький монастир і Успенський собор, які, власне, є власністю держави і є договори. І, очевидно, ми будемо ініціювати, як народний депутат, мої колеги, тобто обласної ради, місцевих рад, закликати державу, так само, як з Києво-Печерською лаврою, переглянути питання оцих договорів, тому що, на мою точку зору, в таких культових спорудах, як от Успенський собор, це взагалі символ православ'я українського, це тисячолітній, власне, повинна бути Православна церква України. В рамках візиту предстоятель Православної церкви України впродовж двох днів буде відвідувати храми Володимира та Нововолинська, де очолить святкові літургії, а також зустрінеться з місцевими депутатами та військовослужбовцями 14-ї окремої механізованої бригади.